Доброго здоров'я усім, хто у ці порі разом із телерадіокомпанією «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі в «Тема», і це твоя студія. Новий формат нашої передачі для того, аби ви, шановний глядачу, мали можливість почути, побачити, дізнатися про наболіле, актуальне і незрозуміле, про все, аби ви були в темі і, власне, були озброєні перед тими викликами життя, які нам, власне, кидає доля. Сьогодні говоримо ми про те, як захистити право на білу зарплату та як можна вплинути на працедавця, котрий виплачує зарплату в конвертах. Про це все сьогодні говоримо із начальником відділу управління Держпраці у Хмельницькій області Юрієм Вдовіним. Доброго здоров'я, пане Юрію. Власне, від виплати легальної заробітної плати залежить дуже багато. І якість наших доріг, і майбутня пенсія кожного, і пенсія тих пенсіонерів, які нині вже отримують цю допомогу, і лікарняні. Дуже багато речей залежить від того, і та сама медицина, і освіта, якість транспорту, в якому ми їздимо. Власне, все зав'язано на тих податках, які ми сплачуємо, і наскільки кожен може собі заробити на свою майбутню пенсію, на своє гідне життя або ж на виплати в разі тимчасової втрати працездатності. Все зав'язано на зарплату. Що нині відбувається в нашій області і що, яким чином може управління Держпраці вплинути на те, аби такого явища, як тіньова зарплата, в нашому краї не було, або ж мінімізувати ті негативні наслідки від тих, хто і понині, незважаючи на досить високі штрафи, ризикує виплачувати зарплату в конвертах. Ще раз доброго вечора. Знаєте, дійсно, в Хмельницькій області склалась також, як і в цілому державі, непроста ситуація, особливо, що стосується по окремих галузях. Так, наприклад, взяти то саме будівництво, чи взяти легку промисловість, швейні цехи. Дуже така непроста ситуація, і вона міняється, але не такими темпами, як би нам хотілося. Ось, наприклад, тільки на даний час нами вже виявлено близько 42 працівників, які працювали неоформлені, взагалі ніяким чином, ніхто про них не повідомляв, ні в органи ДФС. З ними не були укладені ніякі документи, як такого вимагає чинне законодавство. Тобто люди знаходились незрозуміло як, незрозуміло де. І якщо вони щось і отримували, то ці кошти, ці виплати, вони абсолютно ніяким чином вони не відобразились ні в податках, вони не відобразились ні в людям в стаж. Це люди, які втратили хто рік, хто два, хто півроку, але це вже стаж втрачений, час для людей упущений. Наприклад, є такі от негативні тенденції, це підміна трудових договорів договорами цивільно-правового характеру. Нам взагалі... Що це таке? Давайте більш детальніше. Як це відбувається? Тобто, замість того, щоб людину оформити на роботу офіційно, їй кажуть, давай ти попрацюєш випробний термін? Таке законодавство дозволяє. Чинне законодавство дозволяє людину на випробний термін взяти на місяць, на два, на три, якщо це не молодий фахівець. А цивільно-правові угоди, я вам скажу таку, можливо, не зовсім конфіденційну чи службову інформацію, вони дуже часто з'являються в момент перевірки. Приходить управління Держпраці на позапланову перевірку, наприклад, разом у нас гарна дуже співпраця з головним управлінням ДФС, приходимо на перевірку, починаємо опитувати людей. Люди, до речі, останнім часом змінилось, люди почали давати пояснення, повідомляти, скільки вони працюють, з яким тобто режимом люди роботи. Стали зацікавлені? Люди зацікавлені, люди, я це чув на власні вуха, люди, нарешті на нас звернув хтось увагу, і нарешті ситуація буде мінятися, може ми якусь пенсію отримуємо. Тобто та ситуація, яка з'явилася в нас після того, як ухвалили пенсійну реформу, змінили законодавство щодо пенсійного забезпечення, люди задумалися? Люди задумались і, повірте, от, наприклад, перебуваючи на будівництві, там категорія людей, там різні соціальні верстви і категорія людей досить таки непроста. Але люди задумалися і люди дають пояснення, відбираємо пояснення, люди доволі таки доброзичливо ставляться до перевіряючих. А в роботодавець приносить на наше питання, а як, будь ласка, покажіть, ви оформили цих людей, чи ви платите офіційну заробітну плату, а роботодавець приносить угоди, які з'являються
там на 2-3 неділі, вони з'являються буквально на наступний день перевірки, і угоди, скажімо так, ми такі угоди до уваги не беремо. Це навіть не можу назвати їх хибними правочинами, це просто ну, така, ну, такі документи. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, законодавець начебто не забороняє таку форму угоди між найманим працівником і роботодавцем? Розумієте? Чи забороняє? Є діючі цивільні. Чи підміна понять відбувається взагалі? Відбувається підміна понять, і законодавець цивільним кодексом визначив переліки правочинів і визначив, які є ознаки і які є обов'язкові елементи цих правочинів, які мають бути дотримані і виписані, наприклад, як кошторис, вартість, об'єм робіт, маса, ціна, яке це в цих угодах має бути виписано. Тоді дійсно є це цивільно-правова угода, і працівник каже, не працівник, а фізична особа, перепрошую, яка вже може бути приватним підприємцем або не бути таким, і вона повідомляє, дійсно, я працюю на угоді, працюю тиждень, грубо кажучи, монтую одні двері, їх фарбую і йду. Ось угода, а не то, що людина каже, я працюю 2 роки підсобним працівником на будові, а йому дають угоду на 2 неділі, в якій написано, що нічого не написано, я так скажу. Це я, може, трошки емоційно занадто говорю, але просто душа болить, дивлячись на таку ситуацію. Власне, такі про тіньову зарплату і майбутні пенсії на телеканалі «Рада» говорив міністр соціальної політики України Андрій Рева. Прошу його коментар. Далі продовжимо. Глядачам нагадую, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон нашої студії ви періодично бачитимете на своїх екранах. Також маєте можливість ставити запитання нашому гостю у мережі Facebook на нашій сторінці. Чекаємо на ваші запитання, на ваші коментарі, а зараз коментар пана Реви. Парадоксальна ситуація. Найбільш динамічно розвивається сьогодні галузь будівництва. Фізичні обсяги будівельних робіт в країні ростуть високими темпами. Якщо ви подивитесь статистику, то кількість працюючих в галузі скорочується. Тобто будинки просто будуються з повітря, силою думки. Ви ж прекрасно розумієте, що це не так. Тобто роботодавець, який наймає людей на будівництво, працює за деякі, я не кажу про всіх, працюють по сірим схемам. А як може ця сіра схема працювати? Сьогодні на ринку праці в будівельній галузі існує великий дефіцит кадрів. Ви менш ніж на 10 тисяч гривень робітника на будівництво в місяць не візьмете. І розкидатися людьми там уже складно. Але роботодавець не хоче платити внески. І він домовляється з працівником. Я тобі буду платити 10 тисяч, в тебе є 15 років стажу. Чудово. Ну, а пенсіонер, він почекає. І цей договір працює. Коли ми вводимо пенсійну реформу, і з 1 січня треба не 15 років, а 25, то для робітника цей договір стає невигідним. Ми отримаємо союзників. Ми отримаємо людей простих, які захотять бути працевлаштованими офіційно. І, до речі, вони будуть і вимогу ставити під час прийому на роботу, чи буду я працювати офіційно. Тому що тепер від цього реально залежить термін, коли він йде на пенсію. Я вам хочу нагадати, що до 2012 року, для того, щоб ви мали право на пенсію, вам потрібно було мати 5 років страхового стажу. 5. В 2012 році – 15. Тепер ми кажемо, 15, да, будь ласка, але з 65 років. Тобто ви будете пенсію отримувати на 5 років пізніше. А той, хто повністю відпрацював 30-35 років, ті будуть отримати в 60 років. І у людини виникає інтерес працювати легально. Тепер, якщо роботодавець поводить себе нечемно і не хоче легалізувати, приходить Державна служба праці, і якщо факт підтверджується, штраф очікує 96 тисяч гривень. От порівняйте, він за нього повинен платити мінімальний внесок 704. А якщо він економить, то він може заплатити 96 тисяч гривень. А якщо він ще не допускає перевірку, він може заплатити 320 тисяч гривень. І, звичайно, ніхто з такою ситуацією, всі ж рахувати вміють. Правила гри починають мінятися. Люди починають виходити з тіні, і ми тоді дійсно отримаємо детінізацію. Це одна із цілей нашої реформи.
пане Юрію, що маємо в нашій області, зокрема в будівельній галузі? За словами прем'єр-міністра, 35% людей, це майже 8 мільйонів, в Україні отримує зарплату в конвертах. В будівельній галузі ситуація, за словами посадовців, ще гірша. Що маємо в нас? Що на Хмельниччині? І яким чином саме управління праці, управління Держпраці може вплинути на ситуацію, аби та людина, яка працює муляром, штукатуром, в'язальником арматури, була захищена не лише в плані зарплати офіційного, лікарняного, і не дай Бог в випадку якогось страхового при якійсь травмі не доведе Господь на виробництві? Наведу свіжі приклади. Звичайно, що саме управління, як от державна установа, вона цю ситуацію, звичайно, що вона не зможе її змінити і поламати, але спільно з, наприклад, з органами Державної фіскальної служби, наприклад, відбуваються доволі такі успішні перевірки. От цього місяця відбулися перевірки раптові, без будь-якого попереднього повідомлення двох доволі таки елітних забудовників. І там виявлено, напевно, що, якщо мені не зраджує пам'ять, більше 20 неоформлених працівників. На кожного забудовника очікує по 996, практично по мільйону гривень штрафних санкцій, окрім того, що по кожному випадку матеріали будуть передані до органів Національної поліції за ознаками статті 172, оскільки це явище носить масовий характер, і ми доводимо і вбачаємо ознаки 172, тобто грубого порушення законодавства про працю, яке ставить найманого працівника, людину, громадянина в скрутне матеріальне становище. Скажіть, будь ласка, які шанси довести цю справу до того, аби справді роботодавець, який дозволив собі використовувати, фактично експлуатувати найманого працівника, сплатити ці штрафи, і людям зарахується ця їхня праця. Вони отримують, власне, у вигляді тих соціальних внесків, які за них має заплатити, тих податків, які за них має заплатити роботодавець, і на свої рахунки отримують, власне, відрахування. Я вас зрозумів. Скажу так, що протидія в роботодавців страшенна, а роботодавці не жаліють коштів на адвокатів, на юристів, на інші там заходи впливу, не знаю, які вживаються. Але я скажу, от ми готувався до ефіру, і до мене зайшли в кабінет наші юристи, і вони мені повідомили, що вчора був виграний суд в першій інстанції на роботодавець, один приватний підприємець оскаржував 300 тисяч санкцій за трьох неоформлених найманих працівників. Скажіть, будь ласка, якби він заплатив за них внески, наскільки його витрати були б меншими? В десятки разів, повірте. Це, міністр озвучив внески суми 700 гривень в місяць. Людину. Ну, три працівника, 13-7-10, буквально яких 36 тисяч він би заплатив за рік, за трьох. Тобто, по суті, це сплачуй легально податки, працюй спокійно. Ну, я, наприклад, готуючись до ефіру, я ще завершував перевірку одну, по одному із таких забудовників недобросовісному, і забудовник так обмовився, що пішла інформація по місту, пішов розголос, багато хто вирішив негайно оформити людей, ми очікуємо і надіємося, що резонанс, вплив по галузі все-таки, хоча би в частині, я не кажу, що зміниться ситуація з низьким рівнем заробітної плати, хоча би, щоб виведяти основну масу людей з тіні. Тобто, принаймні, щоб людям заплатили мінімальну зарплату. Люди отримали мінімальний стаж, люди отримали хоч якийсь стаж, а люди працюють, я так зрозумів, що є такі, що по 5-6 років без ніякого стажу, без нічого, людина працює і все. Я не розумію, на що людина розраховує. Повірте, я скажу, звернусь до людей, що повірте, що доживете ви до пенсії і будете ви шукати свій стаж, і потім це треба
до цього готуватися. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а що змінилося в законодавстві? Ви зазначили, що сьогодні ви маєте можливість здійснювати миттєві, блискавичні перевірки. В травні, так, дійсно, в травні місяці з 10-го числа вступив в дію порядок, затверджений постановою Кабінету міністрів номер 295, який регулює порядок здійснення контрольно-наглядових заходів в частині додержання законодавства про працю, який виписує чіткі права і процедури як і роботодавців, які може ставити вимоги інспектору, а також і вимоги і права посадових осіб Держпраці в частині безперешкодного доступу на будь-які виробничі приміщення, у тому числі об'єкти підвищеної небезпеки. Наші фахівці мають відповідні посвідчення з охорони праці, ми маємо право заходити в цеха, маємо право заходити на будівництво, і ми це робимо, і ми це будемо робити. Також надано право не повідомляти роботодавця, якщо інспектор вважає, що таке повідомлення може зашкодити ходу перевірки або витоку інформації, яка потім негативно вплине на самого найманого працівника. І також надано право окремо спілкуватися конфіденційно з найманим працівником, якщо тиск роботодавця може перешкодити так само встановленню реальної картини і дійсності на об'єкті перевірки. Пане Юрію, чи правильно я розумію, що раніше ситуація була дещо інша і, наскільки мені відомо, навіть часом не було до кого йти, доки проходила оця вся паперова тяганина? Як це відбувалося раніше, що було, чи що вам заважало? І чи всі оті перепони на сьогодні зняті для того, аби працівник чи інспектор Держпраці міг захистити, реально захистити права найманого працівника? Дійсно, раніше, наприклад, була дієва процедура, виключно ми мали користуватися в своїй практиці законом 877, який регулює контрольно-наглядову діяльність всіх органів нашої держави, і ми підпадали під дію цього закону, зараз ми практично з нього винесені. Наприклад, раніше людина повідомляє, що я працюю там неоформленим, будь ласка, прийдіть, захистіть мої права, мені не платять зарплату, мене 2 роки не оформляють. Ми таке звернення відправляли до вищестоящого органу, до Держпраці, і він мав його розглянути і надати нам згоду на проведення позапланової перевірки. І лише тоді ми змогли прийти на таку перевірку, але повірте, що проходив час, були випадки, що людина відмовлялася від своїх слів, були випадки, що закривався роботодавець, і ефективність дуже падала таких перевірок. Зрозуміло, дякую за відповідь. Я нагадую глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон ви періодично можете бачити на наших екранах. Слухаємо додзвонювача. Говіть, будь ласка. Алло, пане Юрій. Добрий день. Добрий вечір. У мене до вас таке запитання. З мене зняли пенсійний фонд 4 місяці стажу. Так. Значить, мотивірую тим, що мені, я заробив цей стаж 14 років. Так. Мотивірую я тим, що мені не було 16 років і мені не можуть цей стаж зарахувати. Чи це правильно, чи ні? Наше діюче законодавство трудове дозволяє працювати з 14 років. Ваша ситуація незрозуміла і ви маєте право оскаржувати рішення і дії пенсійного фонду. Дякую за відповідь. Маємо ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене запитання до пана Юрія. Скажіть, будь ласка, ви говорите, ця передача поняла, що в конвертах зарплати не отримали, окрім, що все було по закону. Де була держава до цієї пори і де вона зараз є, щоб не організувала, щоб люди отримали законну зарплату? Я йду до підприємства, таку віна, що дає роботу, а потім, щоб ще його за груди брати, що ще щось мені дала якісь пільги. Довели до того, що люди наймита наробити, а тепер розказуєте, що це ми винні. Ми винні цьому, да? Про це і туди робочий. Не смішіть Україну, не смішіть людей. Довели до того, що розказуєте хороші всі вже. Зрозуміла ваша позиція? Я готовий дати відповідь. Розумієте, є завжди дві сторони медалі. Напевно, що до цього часу Україна, її громадяни і суспільство просто ще не доросло до усвідомлення і того факту, що потрібно працювати легально.
Наш українець, він в своїй більшості, якщо його питання не стосується, він звинуватить державу, він звинуватить сусіда і ніколи не звинуватить себе і ніколи не подивиться на себе. А чи я це все правильно зробив, а чи не винен в цьому я. Якщо мені вигідно працювати неоформленим я, махну рукою, я закрию очі, я не дам нікому пояснення, я не, як же я повідомлю на свого роботодавця, що він, як він мені заробітну він плату, він ж мені платить гарну зарплату, а завтра він мене звільнить. Але якщо, не дай Боже, що зі мною станеться, я звинувачу кого? Державу. Я нікого не буду думати про себе. От в мене відповідь на таке. Скажіть, будь ласка, як часто сьогодні люди готові йти на співпрацю? Тому що ви зазначили, відмовляються від своїх слів. Зрозуміло, хтось дорожить своїм місцем і боїться, що він не знайде в іншому місці роботу. Люди зараз, от мені, я був приємно вражений, я був на двох таких серйозних об'єктах, і люди готові дати пояснення, і з 10 відмовився б надати пояснення один. І то він відмовився, бо, скажу так, по-простому, прибіг власник і почав його смикати за рукав, і ти, будь ласка, ну, типа, не заважай мені, не шкодь, скористайся статтею 63 і не надай Конституції України, і, будь ласка, не надай пояснення. Ну, якщо людина бажає, ніхто людині силувати не буде, людина має таке право, але разом з тим ми зафіксували прізвище людини, запитали власника, а що людина вас це робила, а він у мене по угоді працював електрозварником. Дивимося на цю цивільно-правову угоду. А цивільно-правова угода появилася за вчора, вона ніяка, вона ні про що. Але разом з тим, власник має ще 5 електрозварників, всі оформлені, а цей вирішив зекономити, не оформити. От така от виходить ситуація. Скажіть, будь ласка, якщо немає трудового договору та повідомлення про це до органів Державної фіскальної служби, чи має право такий працівник працювати на підприємстві? Як часто ви зустрічаєтеся з подібними порушеннями? Розумієте, Конституція України гарантує право на працю. І ніхто не може сказати, що людина не має права. Право в людини виникає, як тільки людина досягає угоди трудової з роботодавцем. Виникає обов'язок зразу в роботодавця належним чином зафіксувати цю такі відносини і повідомити про це у зв'язку з змінами в законодавстві органи ДФС. А людина, в людини виникає право, людина має право запитати роботодавця, який в мене сплачений внесок, яку я отримав заробітну плату, з якої заробітної плати сплачені податки і збори до загальнообов'язкових державних фондів. У нас дякую за відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Можна вам одне запитання задати? Скажіть, будь ласка, я працюю в державній організації і на прибиральницею, і мені по договору, бо не оформляються трудові, а по договору, бо кажуть, що нема такої одиниці. Воно все защитується і трудових стажів, чи просто воно по договору, бо вони не нагорода, не зарплата, а де нагорода. Як це правильно? Дякую за запитання. Дякую вам за запитання. Я вас запрошую на Кам'янецьку 74, управління Держпраці у Хмельницькій області. Будь ласка, прийдіть до нас, напишіть звернення. Ми обов'язково вашу організацію перевіримо. А конкретно у вашому випадку я повідомляю, якщо така угода, я не знаю, якщо це дійсно за угода, якщо вона не передбачає утримання внесків до пенсійного фонду, то ніякий стаж при роботі за такою угодою, такі, так би мовити, роботі, нічого вам не зараховується. Скажіть, будь ласка, за останній період, скільки людей за сприяння вашої роботи, за сприяння інспекторів праці, які мають можливість на сьогодні працювати і в органах місцевого самоврядування, і спільно з фіскальниками, змогли ви, власне, ви змогли допомогти їм легально отримувати зарплату? На даний момент, ось дивіться, 42 працівники були виявлені, які були взагалі не оформлені. 176 працівників були оформлені, але вже в ході перевірок це от роботодавці забули або несвоєчасно подали повідомлення.
Було внесено 104 приписи з цього. За весь період роботи було внесено 104 приписи з цього питання, і 84 приписи були виконані. Роботодавці усунули порушення. Я не можу таку конкретну абсолютну цифру назвати, але десь от така ситуація. Дякую за відповідь. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Я хочу, мене звати Людмила. Хочу задати таке запитання. От ви, я тільки що включила, зразу нічого, про що говорилось. Скажіть, будь ласка, син получає зарплату, і він не може піти до роботодавця і сказати, що давай мені по трудовій книжці гроші. І він може працювати, як ви говорите, тіньова зарплата. І як це далі має? Це має щось зверхово рішати, мені здається. Тобто, власне, людина боїться, я так розуміла, людина боїться підійти до роботодавця і сказати, що дай мені зарплату легальну. Я дам одну офіційну заяву з цього приводу, що не було за весь період моєї роботи, а працюю дуже давно, не було ні одного скарги від громадянина, заявника, щоби управлінням чи його посадовими особами була розголошена конфіденційна інформація у тих випадках, коли людина зверталась і просила не розголошувати дані про себе. Ми не розголошуємо, не показуємо звернень. Приходимо, вручаємо роботодавцю направлення і починаємо працювати. Навіть фамілії в акті не буде цієї людини, якщо ми прийдемо на перевірку за таким фактом. Будь ласка, приходьте, звертайтеся. Кам'янецька, 74, управління Держпраці у Хмельницькій області. Тобто, якщо людина працює не зовсім легально, так, по сірій схемі отримує зарплату там, або отримує там пів мінімальної зарплати, вона начебто оформлена, але за неї не сплачується там певна сума. Або ж взагалі працює нелегально, або працює по трудовій угоді і боїться втратити своє робоче місце, але хоче отримувати зарплату легально, вона може звернутися до вас. І ви їй допоможете. І в цьому разі, ні в якому разі, її прізвище не буде відомо. Не буде, роботодавець не буде про це знати. Зрозуміло, дякую вам. В нас є ще дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Вас актуальне сьогодні запитання, як ви сказали, відплату в тіні. Дуже просто. На кожному підприємстві державної і приватної форми власності вкладається колективний договір, де чітко ясно на збор йдуть люди, і хай інспектори з праці приходять в цей день на збори, фіксують кількість колективного договору, перевіряють облік виходу на роботу, якщо не раз в місяць, то хоча б раз на квартал. І ви прекрасно знаєте, в яких підприємствах міста Хмельницької області, особливо в районах, які ходять до Рівненської області, половина працює в конвертах і не видають людям не то, що заробітні плати, попрацювали два місяці і уходять. Це є Славутський район, Білогірський і інші. Тому інспекторам вашим, а я бачу, ви молоді люди, повинні більше виїжджати на підприємство харчової промисловості, ресторанного, кафе, де охорона підприємств, отам і оці гроші, які повинні бути в бюджеті. І тоді молоді люди не будуть працювати без трудових книжок, бо вони зараз не хочуть, їм вигодно йти в армію, а їхати за кордон, і їх шукає військомат і ще робити. Дякую вам за дзвінок. Пане Юрію, власне, на сьогоднішній день, чи можемо сказати, що є регіони Хмельниччини, де ситуація гірша, а десь маємо більшу, ну скажімо, змінилася ситуація, роботодавець, найманий працівник почав розуміти, що від того, як він працює, легально чи ні, від того, як він найняв на роботу працівника, легально чи напівлегально, залежить його спокій, його добробут і його подальше майбутнє. Тому що штраф величезний, як на мене, і такий штраф, таким штрафом можна дуже легко привести до банкрутства. Звичайно.
Такі випадки були, і були такі, що приватний підприємець знімався з реєстрації, і там матеріал, санкція передається в органи державної виконавчої служби, накладається арешт на майно, на рахунки, це великі проблеми. А по регіонах краща ситуація, ну, таких в регіонах, де немає великих будівництв, де нема такого бізнесу, є такі, які не буду називати, не хочу озвучувати, але всі відомі такі, трошки депресивні райони Хмельницької області, де, наприклад, земля вся роздана великим агрохолдингам, там люди практично оформлені всі, ну, таких випадків. Ну, а якщо бувають, то ну, так, інформація просто неофіційна не доходить. І там може бути ситуація з цим краща. А та частина незайняте населення, вона, звичайно, що може помігрувала, ну, трудова міграція в інші області або за межі України. А звичайно, що в таких великих містах, як Хмельницький, як Славута, як Шепетівка, як Кам'янець-Подільський, то ситуація, от та, яка була озвучена міністром, вона має місце і може в Хмельницькому може навіть трошки гірше. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, власне, у нас залишається буквально 3 хвилини до завершення. Якщо так підсумувати, як захистити право на білу зарплату? Ти можеш, шановний найманий працівник, прийти в управління Держпраці, написати заяву, не обов'язково тобі називати своє прізвище, аби воно фігурувало, якщо ти боїшся гніву роботодавця, так? Що це за собою потягне? Почнемо з того, коротко скажу, що шановні працівники і мешканці Хмельницької області, якщо ви влаштовуєтесь на роботодавця, навіть якщо він вам не пропонує офіційного працевлаштування, поцікавтесь його повним ім'ям, прізвищем по батьку, якщо це приватний підприємець. Знайте точну юридичну адресу підприємства, де воно знаходиться, де зареєстровано, чи хоча б знаходиться воно в межах Хмельницької області. І лише якщо ви бачите, що це дійсно є реально працюючий, господарюючий суб'єкт, тільки тоді влаштовуйтесь. А вже далі ви вже можете дивитися, які там умови. І просто є вибір роботодавців, і багато роботодавців хочуть і будуть працювати офіційно, і ми до цього докладемо максимум зусиль. Скажіть, будь ласка, ви зазначили міста обласного значення, ситуація гірша з в плані от, власне, легалізації. Легалізації, тому що є будови, є швейне виробництво. Повірте, я переконався, що на будову ще можна зайти перевірити, а закритий швейний цех достукатись – це дуже великі проблеми. Чи маєте співпрацю з органами місцевого самоврядування? Хто з наших об'єднані тергромади, вони ж мали би бути зацікавлені в тому, щоб на їхніх в них працювали легально? Вони ж наповнюють з цього бюджет. Внесені зміни в законодавство, є окремий порядок, який надав, і внесено зміни в закон України про місцеве самоврядування, і тергромади мають статус інспекторів, також їхні представники. Вони мають право перевіряти іменно питання зайнятості, питання легалізації і питання там несвоєчасності виплати заробітної плати, і, ну, і самі видавати приписи, самі виносити санкції. Вже є розроблена процедура видачі посвідчень, і практично в кожній тергромаді вже визначена кандидатура, в більшості визначена кандидатура інспекторів, і десь буквально третина громад вже подали своїх посадових осіб, які отримали статус інспектора. Вони чекають і отримали посвідчення, вони чекають тільки окремого порядку, там затвердження бланків, таке для них. Тобто, у них такого не було. Механізми є, лишились тільки невеликі такі процедури, чисто бюрократичні. Тобто, по суті, можна сподіватися, що і цей механізм найближчим часом запрацює, і людина, яка працює в нашому краї, та й не тільки в нас, матиме можливість працювати легально, і свідомість людей теж буде змінюватись. І наші люди все-таки зрозуміють, що для того, аби мати захищене майбутнє, захищену старість, необхідно працювати легально. Дякую вам. Наша ефір на сьогодні вичерпаний. Це була ваша студія, це була твоя студія. Тема на телеканалі «Поділля Центр». Побачимось.